Прогрес є, прориву немає. Нормандська четвірка не домовилася щодо миротворців на Донбасі. Добове голодування. Українські діаспори у світі оголосили акцію на підтримку Олега Сенцова. І прелюдія до миру. Переговори США з Північною Кореєю завершилися у Сінгапурі. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Отже, Київ та Москва усе ще мають розбіжності щодо миротворчої місії на Донбасі. Про це за підсумками нормандської зустрічі у Берліні заявив глава німецької МЗС Гайко Маас. Україна, Франція і Німеччина за розміщення блакитних шоломів на всіх окупованих територіях, включно з ділянкою російсько-українського кордону. Росія хоче бачити миротворців ООН тільки на лінії розмежування, виключно для захисту місії ОБСЄ. Переговори міністрів закордонних справ Нормандської четвірки тривали майже 5 годин. Як заявили дипломати, розмова вийшла конструктивною. Домовилися зробити все необхідне для дотримання режиму припинення вогню на Донбасі, відведення важкого озброєння і розмінування територій. Наголосили також на необхідності пришвидшити процес обміну заручниками. Перспективи миротворчої місії ООН на сході України обговорили окремо, але компромісу так і не досягли. Ми домовилися доручити політичним директорам МЗС наших країн і далі вести переговори про параметри можливої миротворчої місії ООН. Вони відбудуться найближчим часом. Обидві сторони, Україна і Росія, підтримують цю ідею, але уявлення про те, яким має бути мандат цієї місії і на якій території вона буде розташована, дуже різняться. Тут наші позиції знаходяться у різних всесвітах. Між нами дійсно всесвіт. Ми по-різному розуміємо наші домовленості, ми абсолютно різному розуміємо, яка має бути місія. Наша логіка – це має бути реальна місія для території всього окупованого Донбасу, яка має поступово перебирати контроль і, звичайно, допомагати і в встановленні реальної безпеки, і в контролі над важким озброєнням, і потім в реальному розброєнні, а потім, коли безпека буде досягнута, потім переходити до питань організації вільних і чесних виборів. Вільних і чесних виборів на основі стандартів ОБСЄ. Франція та Німеччина готові допомогти у розмінуванні території на сході України. Про це заявив голова французького МЗС Жан-Ів Ле Дріан за підсумками зустрічі нормандського формату. Обидві країни запропонували виділити на це додаткові гроші та забезпечити консультації експертів. Підкреслив Ле Дріан і важливість безпеки цивільних об'єктів інфраструктури. Йдеться, зокрема, про фільтраційну станцію в Донецьку. Трьох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції військовиків майже 30 разів, били з важкого озброєння. Бої тривали на всіх напрямах, так повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. І за інформацією розвідки, знищено двох бойовиків. Наші кореспонденти напередодні побували на одній з найгарячіших ділянок Донецького напряму. На околицях окупованого Донецька армійці закріпилися на новому опорному пункті. Попри агресію ворога не відступають. Репортаж Геннадія Вівденка далі. Кілька місяців під Петровським районом Донецька українські бійці рили окопи в тилу противника. Українські воїни захищаються від противника ще й такою сіткою. Противник з того боку нічого не бачить, а ми зариваємося в окопах все глибше і глибше. Під захистом сітки за кілька місяців хлопці спорудили укріпрайон під окупованим Донецьком. Хлопці, я ж кажу, що раз молодці, бо копали і зимою, коли був мороз, мінус 20, от. І заметілі, дощ і сніг, самі бачите, все зроблено своїми руками. Бойцові це честь і хвала, що він це зробив. Вдалося, по суті, ще одне поле в декілька гектарів повернути під контроль України. На даний момент достатньо успішно. Позиція постійно укріплюється. Активна оборона вдалим маневром зайшла у тил російським окупантам. Така сама маневрена війна північніше під Авдіївкою. Противник тут геть не дотримується перемир'я. Ну, зараз там бойчишка у нас на посту стоїть, він все це смотрить. І вони ж бігають там, як муравії, считай. Йде війна. Ну, відповідати, звісно, приходиться, тому що якщо не відповідати, то вони ж, звісно, полізуть.
Ну, вже тут ну, весело десь так, я говорю. Олександр на найгарячішому напрямку Авдіївської промзони під Донецькою фільтрувальною станцією. У рідному Кременчузі другий син склав нещодавно шкільний іспит. Олександр тільки-но після пробіжки уникав вогню ворожого снайпера. Дуже скучив за родиною. Дуже сильно скучаю. Ми з ним вже 20 років вместе. Вона 14-го року, як говориться, ждет. Я її сильно люблю, свою сім'ю. Братів не мішають позвонити, якби, ну, не хочеться, щоб слышала то, що, ну, не розстраювати її, ще помимо своїм нервним розговором, і ще то, що там твориться вокруг. Після короткого перемир'я ремонтникам вдалося відновити електропостачання ДФС. Вода в Авдіївці знову є. Українські воїни продовжують активну оборону. З нами Бог, він нам допоможе. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер з Донецької області. На Луганщині удвічі скоротять кількість блокпостів. За рішенням командування операції об'єднаних сил працюватимуть лише 8 із 15. На двох стаціонарних пунктах пропуску – Лисичанськ-Бахмут і Кремінна-Лиман – нині налагоджують системи водопостачання, водовідведення та освітлення. Також мають розробити механізм фінансування та утримання стаціонарних блокпостів. І нагадаю, формат їхньої роботи змінять у рамках проведення операції об'єднаних сил. Німецький мовник Deutsche Welle перепросив за слова про громадянську війну у статті про Україну. На неприйнятний термін звернуло увагу в українському МЗС. Міністр Павло Клімкін наголосив, що на Сході триває російська агресія, а не внутрішній конфлікт. Німецька хвиля помилку визнала, попросила вибачення та відкоригувала статтю. Українська діаспора у Сполучених Штатах влаштує одноденне голодування на знак солідарності з Олегом Сенцовим. Відповідний лист звернення поширив Український конгресовий комітет Америки. У ньому закликали американців українського походження, таких у США 1,5 мільйона, та усіх небайдужих долучитися до акції на підтримку Сенцова. Її запланували на 13 червня, перед день старту чемпіонату світу з футболу в Росії. У такий спосіб люди хочуть привернути увагу не лише до Олега Сенцова, а й до понад 60 українських політичних в'язнів, які нині перебувають у російських тюрмах. До ініціативи долучився також Союз українських організацій Австралії. Росія не зможе повернутися до Великої Сімки, доки не припинить втручатися у справи інших країн, заявила прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей. Вона наголосила, що до виключення із G7 призвела, зокрема, і незаконна анексія Криму. Нагадаю, під час саміту Великої Сімки у Канаді Дональд Трамп закликав відновити членство в ній Росії. Решта лідерів висловилися проти. Існувала вагома причина для того, щоб Велика Вісімка стала Великою Сімкою. І ця причина – незаконна анексія Криму Росією. Тому моя відповідь, яку я виголошую публічно та у приватних бесідах, не можна починати будь-які розмови щодо відновлення Великої Вісімки за участю Росії, допоки Росія не змінить своєї поведінки. Курс на мир. У Сінгапурі завершилися історичні перемови між лідерами США та Північної Кореї. Дональд Трамп та Кім Чен Ын спершу провели закриту зустріч лише за участі перекладачів. І попри те, що лідер КНДР володіє англійською, розмовляв він рідною мовою. Президент США заявив, що переговори відбулися, цитую, краще, аніж будь-хто міг очікувати. По завершенні сторони підписали документ щодо ядерного роззброєння на Корейському півострові. Кім Чен Ын назвав зустріч хорошою прелюдією до миру і пообіцяв, що невдовзі світ побачить серйозні зміни. А також лідери домовилися навідатися одне до одного з офіційними візитами. Кім Чен Ын і я щойно підписали спільну заяву, в якій він іще раз підтвердив непохитний намір завершити денуклеаризацію Корейського півострова. Ми також домовилися, чим швидше реалізувати наші домовленості. Кім Чен Ын також сказав мені, що КНДР почала демонтаж великого полігона для випробувань ядерних двигунів. Цього не було в заяві, ми домовилися про це після підписання.
Ви дивитеся випуск новин. Продовжуємо. У Києві затримали двох чоловіків, які виготовляли та продавали вогнепальну зброю. Злочинцями виявилися киянин та житель області. Одного з них уже притягували до відповідальності за аналогічні злочини. Під час обшуків викрили майстерню зі станками та приладдям для виготовлення зброї, а також вилучили чималий арсенал боєприпасів. Після закінчення всіх необхідних слідчих дій, слідчим буде затримано всіх осіб, після чого надано клопотання до Подільського районного суду міста Києва з метою отримання затримання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому що дані особи збували зброю неодноразово, є ризики, що вони можуть залишити територію України, переходити від органу досудового слідства. Понад 130 кіло бурштину намагався перевезти у легковику мешканець Рівненщини. Набиту камінням автівку зупинили патрульні, бо водій не увімкнув фару повороту під час обгону. Коли спілкувалися з 31-річним керманичем, помітили чорні мішки. Перевірили, а там необроблений бурштин. На місце події викликали слідчих, каміння забрали, почали розслідування. Автомобіль теж доправили до райвідділку. У поліції твердять, це найбільша партія сонячного каменю вилучена з початку року на Рівненщині. Жоден із гравців команди «Карпаталія», що взяла участь у чемпіонаті світу серед невизнаних республік, не має українського громадянства. Про це заявили в Закарпатській облдержадміністрації. Скандал розгорівся напередодні, коли стало відомо про виступ і навіть перемогу цієї команди у псевдопершості. Спортсмени грали у формі кольорів прапора Угорщини, а на футболках мали логотип Закарпатської області. Відомо, що у команді були українці, які мають угорський паспорт. Правоохоронці пообіцяли поспілкуватися з футболістами, щойно ті повернуться до України. Є вихідцями із Закарпаття. Зараз вони є, ну це очевидно, що з угорськомовних районів, угорці за національністю, які колись грали, певна частина з них, кілька людей грало з них і за закарпатські футбольні клуби, а потім переїхали на постійне проживання в Угорщину і грають там за угорські футбольні клуби різного рівня. У Львові згоріло приміщення однієї з найбільших спортивних баз для військових. Про загадкові деталі пожежі та чому правоохоронці не виключають версії підпалу, розкажуть наші кореспонденти. Спортивно-стрілецький комплекс Міністерства оборони України. Його призначення – прищепити військовослужбовцям любов до спорту. Тут тренувалися чемпіони світу, олімпійські чемпіони України зі стрільби, біатлону та інших видів спорту. Понад сотня відомих імен. Те, що сталося минулої ночі, довело до розпачу навіть директора комплексу. Це єдиний комплекс в Україні, якого такого масштабу, де можна було проводити змагання різного рівня. З кульової стрільби, з луку так само. Це олімпійська база. А починалося все так. 2:30 ночі. До пожежної служби надходять дзвінки з різних куточків міста. Жителі повідомляють, відчувають їдкий запах диму. Де джерело загоряння, не знають. З пожежної частини виїжджають кілька автомобілів, щоб з'ясувати, де зайнялося. Горіла будівля спортивно-стрілецького комплексу Міністерства оборони України, в народі СКА. Видно неозброєним оком. Я там дивився перше відео, що знімали там і мої сусіди, і все решта, що в трьох місцях палало, було запалено в трьох місцях. Тобто, на мою думку, і як більшість людей вважає, що це був планомірний підпал. З якою метою, вам не можу сказати. Скоріше за все, щось треба було списати. Рятувальники не на камеру розповідають цікаві деталі. Під'їзд до резервуару, призначеного для гасіння пожеж, був заблокований. В екстреному режимі їм довелося спилювати металеві ворота, щоб дістатися до басейну з водою. Втім, громадських активістів такий збіг обставин не дивує. Кажуть, територію хочуть відібрати. Таким чином дуже часто віджимають території, по суті, для різних комерційних проєктів, для забудови і так далі. Там дуже гарне місце, там паркова зона, це дуже близько від центру, є хороший басейн, інфраструктура. Правоохоронці, крім підпалу, не виключають і версії порушення норм пожежної безпеки. Військові прокурори вже відкрили кримінальне провадження за фактом недбалого ставлення до служби в умовах воєнного стану. Якщо винуватця знайдуть, йому загрожує до 8 років в'язниці. Анастасія Старовойт, Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів.
У Кіровоградській області засудили чоловіка, у машині якого екологи знайшли застрелених диких тварин. Суди в цій справі тривали з березня. Подробиці знає Олена Бринза. Це відео та фотографії відзняли екоінспектори на початку березня, коли у тварин триває шлюбний сезон і полювання категорично заборонено. У багажнику позашляховика підстрелені вовк, вовчиця та вагітна козуля. Того дня інспекторам подзвонили місцеві жителі, мовляв, поруч з заповітником веселі боковеньки чути постріли. Коли прибули на місце, побачили кілька снігоходів, але наздогнати їх у лісі на ниві не змогли. Згодом помітили, як чоловіки щось завантажували у позашляховик. Потім сіли на снігоходи та зникли. Джип зупинили вже на трасі разом із поліцією. Примусили відкрити багажник. Побачили двох вовків і козулю, і свіжа кров, яка стікала з машини. Коли випадає сніг і козуля стоїть, вона не може ніде двигатись. Тобто під'їхати на такій крутій машині чи на снігоході і вбити, просто перед тобою стоїть тварина, і це не полювання. Це просто, як кажуть, потішить себе. За кермом позашляховика був 53-річний Олексій Слюсаренко. Він працює водієм приватної фірми. Свою провину заперечує, мовляв, тварин знайшов на узбіччі. З браконьєрами на снігоходах не знайомий. Я не полював, я в парадній формі був, я полювати мог. Чи по снігу на Тавреги мог їздити по снігу на Тавреги, по полям? Як ви думаєте? Кілька місяців інспектори намагаються довести провину водія у суді, але той на жодне засідання не з'явився. Адже єдине покарання за браконьєрство – штраф. Максимальний – 2040 гривень. Перевезення тварин без відповідних документів є незаконним добуттям. Відповідно, інспектором було складено протокол про адміністративне правопорушення, який направлено на розгляд до суду. Апеляційний суд Кіровоградської області провину водія таки визнав і зобов'язав сплатити штраф без можливості оскарження. Він також має заплатити 36 тисяч гривень за вбитих козулю та вовків. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Ідемо далі. 11 людей загинули внаслідок аварії на воді у російському Волгограді, де посеред фарватеру просто зіткнулися катамаран та баржа. І загалом на борту прогулянкового судна були 16 осіб. Рятувальники виловили з води 5, 3 доправили до лікарні, ну а пізніше стало відомо. Відпочивальники були на підпитку, катамаран не мав реєстрації. У Болгарії впав військовий вертоліт. Дві людини загинули, одна травмована. Сталося це поблизу цивільного аеропорту Пловдива на півдні країни. Вертоліт втратив керування на висоті 50 метрів. Загиблі – це члени екіпажу, головний пілот та його помічник. Бортінженер перебуває в лікарні. Причини інциденту з'ясовують. Спецслужби Австрії посилили охорону федерального канцлера країни Себастьяна Курца та кількох міністрів через залякування у соцмережах. Погрозливі дописи на адресу посадовців з'явилися після того, як уряд країни вирішив закрити 7 мечетей, пояснивши це тим, що імами порушують суспільні норми, які передбачають лояльне ставлення до австрійської держави та громади. Ну, а крім того, влада підозрює, що священнослужителі отримують фінансування з-за кордону, а це незаконно. Зараз перевіряють іще 40 імамів. Найбільшу в світі міжнародну виставку оборонної техніки та озброєнь відкрили у французькій столиці. В ній беруть участь понад 1500 компаній з майже 60 країн світу. Україна представила у Парижі високоточні системи наведення та бронетехніку. Придивитися до найсучаснішої оборонної техніки приїздять представники армії усього світу. Триватиме виставка 5 днів. Ну, а тим часом північним регіонам Франції доводиться оборонятися від негоди. Регіони заливають дощі. У третині тамтешніх департаментів через повені оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Передостанні у кількох населених пунктах град потрощив дахи. Церква містечка Монрем перетворилася на басейн. Рятувальники працюють у посиленому режимі. Синоптики надалі прогнозують сильні вітри та рясні опади.
Небувалий холод скував болівійські Анди. Вихідними температура в горах упала до мінус 14. Це попри те, що зазвичай цієї пори в Болівії спекотно. Дедалі більше людей скаржаться на застуду і навіть обмороження. Лікарні працюють в екстреному режимі. На місцевих фермах гинуть лами та альпаки. Тваринам не вистачає їжі, бо на пасовищах випав сніг. У Великій Британії чималої популярності набуває підводний хокей. Це попри те, що професійно грати в нього почали зовсім недавно. Та й фізичної підготовки він потребує неабиякої. Чим так приваблює цей незвичайний вид спорту, про це далі у сюжеті. 12 плавців ганяють дном басейна невелику шайбу. Усі без важкого водолазного спорядження, лише в масках і ластах, а в руках кийок. Це підводний хокей, або, як його називають у Британії, октопуш. Нині цей вид спорту стає тут дедалі популярнішим. Надзвичайне фізичне навантаження. Ноги та легені просто горять. Тут 3-метрова глибина. Потрібно пірнути до самого дна, ідеально розрахувати час. А тоді піднятися назад, винурнути, підтримати свою команду, набрати повітря і знову під воду допомагати. Це хороший заряд адреналіну. Коли ти одна з найменших гравців у басейні, то дуже весело обходити суперників, які удвічі більші за тебе. У матчі беруть участь дві команди по 10 учасників, але грають лише 6. Інші стоять на бортику напоготові змінити колег. Як і у звичайному хокеї, кожна команда намагається забити опонентам гол у ворота протилежної частини басейну. Заборон щодо розміщення гравців на підводному полі немає. Вони можуть плавати усією територією басейну. Матч триває 20 або 30 хвилин. Час залежить від правил турніру. Це чудовий командний вид спорту. Тут усе залежить від учасників. Під водою ніхто не говорить між собою. Тож усе має бути сплановане ще до того, як ти пірнаєш. Це робить підводний хокей надзвичайно складним видом спорту. Грати на високому рівні теж складно. Усе відбувається за лічені секунди. Правила підводного хокею вигадали в 1950 році в приморському британському графстві Есекс. Спочатку в нього грали лише в басейні і взимку, адже в морі розважатися дайвінгом занадто холодно. Та згодом октопуш став повноцінним видом спорту. У 1980 році у Канаді провели перший чемпіонат світу з підводного хокею. А нині таких гравців професійно тренують у понад 20 країнах світу. Віталія Кушмурук, новини телеканал Інтер. У Парижі сьогодні виставлять на торги рідкісну китайську вазу 18 століття. Її виготовили для 6-го імператора династії Цинь Цяньлуна. Представники аукціону Сотбіс кажуть, лот унікальний, бо є прикладом поєднання західних художніх технік і традиційних китайських мотивів. Зокрема, на порцеляні зображення оленів, сосен та лелек. Усе це китайські символи здоров'я та довголіття. За унікальну вазу планують торгувати щонайменше 700 тисяч євро. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося, як завжди, о 17:40 і поговоримо про події дня у цілому. На все добре.